Війна в Україні. Християни розділилися на три частини групи людей, у які сьогодні я і ти. Про це вже не можна мовчати. Про це та інше ми поговоримо сьогодні. Що сталося? 24 лютого 2022 року в 5 годині ранку Росія напала на Україну. Ракети, бомби почали бомбити Україну. Так прокинувся український народ. А дехто у різних місцях світу, почувши цю ситуацію, навіть і не лягали спати. Спостерігали усе в прямій трансляції, що колись, декілька днів назад, про це навіть ніхто не міг уявити. Цілий світ не міг повірити, що жорстоке вбивство в таких масштабах можливо в 2022 році. Але, на жаль, це сталося. Нам дуже сумно, нам боляче. Життя наше змінилося до 24 лютого і після 24 лютого. Коли світ почув цю страшну новину, весь світ почав швидко діяти і став поруч з Україною. І ми так само 10 дій зробили і робимо, що можемо робити. Але про це трошки пізніше. А насамперед, давайте звернемось до Слова Божого, так як ми християни. Матфія, 5 розділ, 9 вірш. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. І друге місце – об'явлення, 3 розділ, 15-16 вірш. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби ти холодний чи гарячий, ти був. А що ти літеплий, і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе своїх уст. Християни розділилися на три частини. І це вже явно всі бачать і розуміють, в якій частині я і ти знаходишся. Перша група людей – це люди обмануті. Люди, які байдуже. Це є холодна група людей. Що стається кругом? Їм байдуже. Вони говорять, ми не в політиці. Церква, політика, нічого спільного немає. Йосип, він був другий після фараона, він був в політиці. Можемо уявити, Естер, Мардохей підходить, каже, піди до царя, скажи, заступися за народ. А Естер відповідає, Мардохей, я не в політиці, тобі ще я є його жінка лише. Мардохей каже, якщо не ти, прийде визволення з другого місця. Тому це перша неправда, коли християни говорять, що ми не в політиці. Бог допоміг і сказав, що ви сіль землі. Ви світло для світу. Ви щось повинні робити. Перша категорія людей, на превеликий жаль, це є холодні християни, які кажуть, моя хата з краю, я нічого не знаю. І поводяться так, ніби святі в дужках, в лапках, християни. І на превеликий жаль, навіть сьогодні є таке, що таким ніжним, спокійним голосочком вони розказують, що Бог так хотів зробити. Але уявіть собі, якщо ми є одне тіло Христове, коли десь є біда, чи нам не боляче? Уявіть собі, якщо палець в нас відрізався, чи ми так спокійно, гарно все розказуємо? Якщо руку, не дай Бог, відірвало, чи ми спокійно, гарно, мирно, в любові розказуємо? Ця група людей, вона на превеликий жаль існує. Вони багато обманливі. І вони говорять, ми за президента Росії. І далі в молитвах будемо його благословляти. І діла його, які він робить, в Україні будемо благословляти. Весь світ побачив цей страх і ужас. Але є група людей, які пробують християни бути суперсвяті, але ж святості там дуже мало. Мені боляче за таких людей. Їх є мало. Їх обманули. В Росії, на превеликий жаль, багато таких людей. Новинами, різними інформацією обдурили. Ці люди, вони говорять, на це воля Божа, будьте мирні. Я так роздумував. Коли Каїн іде і вбиває Авеля, це воля Каїна, а не Божа. Бог цю ситуацію допустив. Але Божа воля, щоб Авель і люди жили. Любий християнин, коли ти зустрічаєш людей, які кажуть, Божа воля, і ти і вбивати,
Це є перша категорія людей, холодних людей. Ми прочитали: блаженні миротворці. Ця перша категорія каже: ми нічого не робив, не говорив, тільки молився, бо би забив. А що тут сказано? Блаженні миротворці. Якщо ви забив, і якщо ви нічого не творите, то ви вже не є забив. Миротворець, він творить мир. Він щось робить. Важливо творити. Не можна бути холодним, не можна бути спокійним. Важливо творити мир. І тоді синами Божими стануть. Ми не можемо лише молитися і ставити всюди картинку, ніби що ми молимось, висилаємо, а нам байдуже до того всього. Це є люди холодні. Це є християни холодні. Але ті, що мир не спокійні є, а мир творять, щось треба робити, то вони синами Божими будуть. Як чудово бути сином Божим. Друга категорія людей, християн, знають правду, але мовчать. Християни розділились на три категорії. Війна в Україні. Перша категорія – обмануті люди, які байдужі. Це є холодні християни. Друга категорія християн – це знають правду, але мовчать. Це є теплі християни. Наприклад, деяким блогерам, ютуберам сьогодні невигідно говорити, бо вони втратять своїх підписчиків. Людей, які їх дивляться, які слухають. Люди, які мають Instagram, Facebook, вони теж знають правду, знають, що вбивати недобре, що творе керівництво Росії зле, недобре. Вони це розуміють, вони трохи лучше, як перша група, не обмануті, але вони мовчають, тому що вони не хочуть втратити друзів на Facebook, вони не хочуть втратити followers на Instagram. Тому що пізніше будуть коментарі їм писати, а їм треба давати біблійні поради. А це все праця велика і не завжди вигідно. Так само під цю категорію деякі бізнесмени попадають. Вони думають, якщо ми щось почнемо говорити, ніж лише молитися або робити, то люди, які, можливо, русські, інші в нас роблять, лишуть, на мене більш не будуть робити роботу, і я буду менше заробляти грошей. Мені не вигідно, хай лучше я буду не говорити, хоч я знаю правду, і мені буде добре. На превеликий жаль, до цієї категорії і попадають деякі служителі, деякі пастири і навіть деякі єпископи. Тому що ми говоримо про категорію другу, яку знають правду, але мовчать. Лише кажуть, ми молимося, а Бог ти все роби. Але ми знаємо, скільки в Біблії є місць. Бог каже, що ти маєш? О, я маю 5 хлібів, 2 риби. Що ти маєш, Петро? Дай лодку, дай мені лодку, роби щось, ти роби. А вони не всі, а деякі навіть служителі не хочуть і кажуть, ми за мир молимось, але більш нічого не робимо. А ми говоримо, читали блаженні миротворці, важливо мир творити. Тому що вони переживають, що деякі члени церкви лишуть церкву і підуть в іншу або ще щось. Як важливо триматися Господа і триматись Біблії і триматися правдивою. Це є друга категорія християн, які знають правду, але мовчать, бо їх не вигідно. Але я дякую людям, Богу, за те, що таких людей стає менше. Піднімаються ютубери, говорять правду, християни. Піднімаються ті, що має Facebook, ті, що має Instagram тисячі. Вони говорять, показують правду. Піднімаються пастири, які не переживають за свій авторитет, а роблять те, що Божий авторитет говорить. І вони говорять правду. Хоч, можливо, це зовсім невигідно. Я дякую єпископам, які правильно говорять, які вчуть, що робиться. Тому що ми мусимо все називати своїми іменами. І в цей час війни, коли Росія напала на Україну, коли керівництво Росії жорстоке, ми маємо молитися. Ми маємо молитися, і Бог буде робити свою роботу. Дякую вам, дякую вам. Війна в Україні, християнство розділилося на три групи людей. Час не є вже мовчати, треба говорити. Перша категорія людей. Люди обмануті, люди, які є байдужі, холодні християни. Друга категорія людей. Люди знають правду, але мовчать, бо їм
Невигідно говорити «теплі християни». Але є і третя категорія людей. Це, які не мовчать, а діють. Діють перше діло, діють слово. Це є гарячі християни. І Бог хоче, і каже, не будьте холодні, не будьте теплі, будете виклюєні, будьте гарячі для Ісуса Христа. Цей час війни, коли зло діє сильно, ми не можемо лише молитися і бути в стороні. Боже, все роби, бо нам байдуже до того. А мусимо говорити, щоб добре виглядати. Але ми діємо і говоримо, коли нам невигідно. Що ми можемо робити? Перше, що ми робимо? Ми молимось. Молимось, Бог царює, Бог має все під контролем, але є злі люди, злі президенти, які йдуть, дають вказівки вбивати, і це робимо. Ми робимо і молимось, щоб вони стали добрі люди, щоб вони не були жорстокі, щоб вони покаялися. І якщо покаються, то Бог їх навіть може простити, яка добра новина. Ми молимось. За що ми молимось? За руський народ. Багато з них обдурені. Вони неправдою, новинами своїми, вони обдурені. І вони вірять, що йти вбивати – це є добре. Що далі ми робимо? Третє. Ми потішаємо один одного Слово Боже. У нас є Слово Боже, яке ми читаємо, проголошуємо, і ми діємо, і ми не мовчимо. Четверте. Що ми робимо? Ми збираємо медичну допомогу, медикаменти, і ми висилаємо в Україну, туди, там, де потрібно, туди, де зараз потрібно, туди, де спасання буде життя багатьох людей, вірю. Слідуюче, що ми робимо? П'яте, ми допомагаємо фінансами. Шосте, що ми робимо? Ми допомагаємо їжею. Закуплюється їжа, яка потрібна для біженців, які біжуть від цих злих людей, від цієї війни. І ми віримо і знаємо, що вони нагодовані. Сьоме, що ми робимо? Ми збираємо і відправляємо одежу, тому що люди під час війни втрачають все. Восьме, що ми робимо? Відправляються люди в Польщу, щоб допомагати з іммігрантами, перекладати їм, які потреби є, говорити про Христа, спасати. Дев'яте, що ми робимо? Відправляються люди в Україну, які їдуть як волонтери, допомагати в різних нуждах. І десяте, що ми робимо? Що ми можемо робити, до чого я всіх закликаю християн, щоб не були не в першій групі холодні, не в другій групі теплі, а були гарячі. Ми розповсюджуємо правдиву інформацію. У вас є правдива інформація, у вас є Слово Боже і у вас є телефони, у вас є інтернет. І багато що знято, багато що показано. Росія і керівництво ховає, блокує, Фейсбук блокує, Ютуб блокує, все закривають, бо не хочуть бачити правду. Бо чим далі, тим більше в інформаційній війні вони програють. Ми не то, що воюємо, а ми показуємо правду. І десяте, розповсюджуємо правдиву інформацію. Будьте благословені, всі народи землі, будьте благословені, будьте миротворці, будьте гарячі для Ісуса Христа. Україна, ми з вами, ми вас благословляємо. Народ Росії, ми вас так само любимо. Але давайте разом об'єднаємося, давайте разом об'єднаємося, і щоб це зло, яке наступило, керівництво, воно покаялось, навернулось до Бога. Я вірю, що будемо разом обніматись. Я вірю, що разом російський і український народ буде славити нашого Бога. Ми християни, блажені миротворці. Коли ми будемо мир творити, а не спати, коли ми будемо гарячі для Ісуса Христа, тоді справжній прийде мир і спокій в нашому серці і в нашому житті. І я вас благословляю на це. Будьте благословені.